глядачів телеканалу ЮА Тернопіль. В ефірі новини у студії Богдана Сарабун. Дивіться у випуску. У селі Потуторів Шумського району люди, котрі контактували зі священником, який помер від COVID-19, не визнають себе контактними та відмовляються від обстеження. За $500 хабаря затримали керівника одного з відділів управління Держгеокадастру Тернопільської області. З 5 травня в Тернополі можуть частково відновити роботу закладів громадського харчування та об'єктів торгівлі їжею. У Ланівцях ремонтують 5,5 кілометрів дороги. Її не ремонтували 20 років. Вартість ремонту – 184 мільйони гривень. У селі Потуторів Шумського району люди, котрі контактували зі священником, який помер від COVID-19, не визнають себе контактними та відмовляються від обстеження. Про це сьогодні під час брифінгу повідомила головна санітарна лікарка області Оксана Чайчук. Розслідування триває, встановлюються далі контактні особи, але контактні особи не дуже хочуть йти з нами на зв'язок і обстежуватися. Напевно, що вже тоді обстежується швидше, коли з'являються клінічні прояви і коли вже стан здоров'я різко погіршується. Зазначу, в Шумському районі за останню добу COVID-19 підтвердили 21 людини. 13 із них – жителі села Потуторів. Нагадаю, ці люди, за словами Оксани Чайчук, контактували зі священником, який на Великдень проводив богослужіння в хаті, хоча районний штаб з надзвичайних ситуацій заборонив служби за участі вірян. Священика госпіталізували до Шумської районної лікарні 26 квітня у важкому стані, повідомив головний лікар медзакладу Андрій Бобровський. З його словами, духівнику одразу зробили ПЛР-тест на COVID-19. Наступного дня отримали позитивний результат аналізу на коронавірус. Того ж дня чоловік помер. Як повідомив голова районного штабу Віталій Кудлак, про службу дізналися вже після смерті священика від коронавірусу. Начальник Нацполіції області Олександр Богомол розповів, що поліцейські розслідували цей випадок. За його словами, це була одна служба на Великдень. Проводив її священик Православної церкви Московського патріархату. Ми проводили службове розслідування, є фотографії, думаю, прес-центр у нас може надати інформацію. На час богослужіння в хаті, де правив священик, було четверо осіб. На вулиці було ще декілька осіб під богослужіння на Великдень. Тобто інформація про те, що велика кількість осіб була, збиралася на час служби, так вона не підтвердилась. В даному селі дві громади – УПЦ і ПЦУ. За УПЦ залишилось, по нашій інформації, 29 дворів. Було декілька людей, які приходили, відходили під час служби, але ми розуміємо, що священик, скоріш за все, на той час вже був хворий. Звичайно, що до відповідальності його вже не притягнеш, хай Богом спочиває, але це буде приклад для інших, які можуть бути наслідки цієї ситуації. У селі Потуторів із цим священником контактували 24 особи, каже епідеміолог обласного лабораторного центру Володимир Паничев. За його словами, поки що обстежили 15 людей. Загалом у Шумському районі 90 осіб хворі на COVID-19. Епідеміологи обстежили там 500 контактних осіб, розповіла головна санітарна лікарка області Оксана Чайчук. Найбільше в області контактних осіб зафіксували в Кременецькому районі – 3 тисячі, каже Оксана Чайчук. За її словами, з них обстежили 590. Окремі люди від обстежень відмовляються. Є проблема з обстеженням учасників церковних хорів, монахів та інших контактних осіб із Почаївською лаврою. Начальник Нацполіції області Олександр Богомол розповів, що поліцейські роблять у тому випадку, коли контактна особа відмовляється від обстеження. Ми в таких випадках попереджаємо орган місцевого самоврядування, селищну раду про те, що там є хвора людина, вона була контактна, має ознаки хвороби, не буду говорити там, чи коронавірус, чи ні, але відмовляється. Попереджаємо сусідів, попереджаємо селищну раду про те, що є така ситуація, без укриття там і закриття персональних даних. Думаю, що цього достатньо для того, щоб з цією людиною інші не контактували.
За порушення карантину в області поліцейські відкрили два кримінальних провадження на інфікованого коронавірусом тернополянина, який не дотримувався самоізоляції, а також на духовенство Почаївської лаври за порушення карантинних норм на Великдень. Ці справи ще розслідують, розповів Олександр Богомол. Також, за його словами, поліцейські склали 103 адміністративних протоколи на порушників карантину. Їх передали до суду. Загалом на Тернопільщині за добу коронавірус лабораторно підтвердили 71 людини. Це найбільша кількість інфікованих за добу від початку пандемії в області. Про це повідомив епідеміолог обласного лабораторного центру Володимир Паничев. За його словами, завчора працівники лабораторії дослідили 453 взірці. Найбільше хворих виявили в Кременецькому районі – 35 осіб. Там вже 193 людини інфіковані коронавірусом, із них 127 в Почаєві. Нагадаю, там COVID-19 виявили в 37 працівників і пацієнтів психоневрологічної лікарні. Загалом в медзакладі перебувають понад 190 осіб. Вони всі вважаються контактними. Результати аналізів 30 пацієнтів мають надійти сьогодні, каже Володимир Паничев. Більшість, на щастя, не потребує спеціалізованої допомоги. І йдеться про те, що ця лікарня має працювати в особливому режимі, враховуючи, що інфіковані як працівники, так і люди, які знаходяться там на лікуванні. Рекомендовано, щоб ця лікарня працювала в закритому режимі. В разі погіршення здоров'я чи пацієнтів, чи медиків, вони будуть госпіталізовані в лікарню, яка здатна надати адекватну медичну допомогу. За словами епідеміолога Володимира Паничева, загалом на Тернопільщині 779 людей захворіли на COVID-19. Із них 733 – дорослі, 46 – діти. 105 осіб – це люди пенсійного віку. Одужали в області 78 осіб, померли 14. Вікова структура, на жаль, лишається складною і засвідчує невиправдану активність осіб віком 65 і більше років. Число постраждалих серед них складає 105, тобто 13,5%. Я ще раз нагадаю, що особи старшого віку – це група ризику. І ті летальні випадки, які зареєстровані в області, якраз це і засвідчують, що, на жаль, помирають люди старшого віку, особливо ті, які мали якусь хронічну супутню патологію. Серед хворих на COVID-19 понад 25% – медичні працівники. На сьогодні інфекцію виявили у 188 медиків, розповідає Володимир Паничев. Найбільше це в Монастириському районі – 41, в Кременецькому районі стало вже 37 медичних працівників, в Шумському – 29, в Бучацькому – 21, в Чортківському – 12, в Козівському – 7, в Лановецькому – 7, в Заліщинському – 5, в Гусятинському – 4, в Борщівському – 3, в Теребовлянському – 3, в Зборівському – 1, в Збарацькому – 1 та в місті Тернополі – 17. За період спостереження обласний лабораторний центр методом полімеразно-ланцюгової реакції обстежив майже 4,5 тисяч осіб. Це люди, в яких підозрювали коронавірусну інфекцію, контактні люди та ті, які мали запалення легень, розповів Володимир Паничев. 10 поліцейських захворіли на COVID-19 на Тернопільщині. Про це повідомив начальник Нацполіції області Олександр Богомол. За його словами, коронавірус також виявили в двох людей, які перебувають під вартою. Робимо ми заходи для того, щоб мінімізувати інфікування серед поліцейських, які працюють серед них. На сьогоднішній день маємо 10 поліцейських, які інфіковані. Самі розумієте, що максимально ми будемо, звичайно, працювати, виконувати свої функціональні обов'язки, але якщо в мене зляжуть всі поліцейські, я їм, громадянами їх, на жаль, замінити не можу. Тому ми всі повинні зацікавлені бути, щоб підтримати лікарів, в першу чергу, екстрені служби, поліцейських, ДСНС, працівників, для того, щоб зберегти ці служби і щоб вони могли якісно надавати послуги громадянам.
На сьогодні в області найбільше хворих у Кременецькому районі – 193, у Монастириському – 177, Шумському – 90, Бучицькому – 62, у місті Тернополі – 58, у Чортківському – 47, Заліщицькому – 42, Козівському – 24, Лановецькому – 19, Борщівському та Збаразькому – по 12 хворих, Гусятинському – 11, Теребовлянському – 10, Тернопільському – 9, Підгаєцькому – 5, Бережанському та Зборівському – по 3 хворих та в Підволочинському – районі двоє. В Україні за добу коронавірус підтвердили 540 людей. Загалом, як повідомив головний санітарний лікар України Віктор Ляшко, на сьогодні в нас 10406 лабораторно підтверджених випадків COVID-19. З них 1238 пацієнтів одужали, померла 261 людина. Серед інфікованих 2063 медики та 717 дітей. На цій карті ви бачите, скільки хворих на коронавірус є в кожній області України. Найбільше у Чернівецькій області – 1571, далі йде місто Київ – 1401 хворий та Івано-Франківська область – 862. Тернопільщина сьогодні на четвертому місці – 779 випадків. Найменше хворих у Луганській області – 33. Керівника одного з відділів управління Держгеокадастру Тернопільської області, який вимагав хабаря, затримали співробітники Служби безпеки України разом з поліцейськими. Про це повідомив начальник відділу слідчого управління Нацполіції області Денис Бортняк. За його словами, чиновник вимагав 500 доларів від місцевого жителя. Керівник одного з відділів Головного управління Держгеокадастру Тернопільської області отримав неправомірну вигоду за вирішення питання щодо затвердження проекту землеустрою для відведення земельної ділянки в приватну власність на території міста Тернополя. На даний час вказаного керівника відділу затримано в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України та повідомлено про підозру за частиною 3 статті 369 значком 2 Кримінального кодексу України. Частина 3 статті 369 з позначкою 2 Кримінального кодексу України – це зловживання впливом. Вона передбачає позбавлення волі терміном від 3 до 8 років з конфіскацією майна. Зараз правоохоронці також вирішують питання щодо обрання чоловікові міри запобіжного заходу. З 5 травня в Тернополі можуть частково відновити роботу закладів громадського харчування, об'єктів торгівлі їжею та напоями, а також у продовольчих магазинах можуть дозволити продавати гарячі напої. Також можуть дозволити частково відновити роботу приватних стоматологій. Усе це за умови, якщо впродовж вихідних кількість хворих на коронавірус у місті значно не зросте. Це пропозиції міського голови Тернополя Сергія Надала, які він сформував сьогодні під час зустрічі з підприємцями. Представники бізнесу, які не працюють під час карантину, запропонували міському голові, як саме вони можуть працювати, щоб не порушувати карантинних обмежень. Підприємці хотіли, щоб з 1 травня міський штаб для боротьби з коронавірусом дозволив їм відновити роботу. Три сьогоднішніх пропозиції міського голови 4 травня мають розглянути на засіданні оперативного штабу для боротьби з коронавірусом і прийняти рішення. Вступили пропозиції, що дозволити роботу з 05.05.2020 року за умови стабілізації рівня захворювання на території Тернопільської міської територіальної громади з 05.05.2020 року, тобто таким закладом. Закладів ресторанного та громадського харчування із застосуванням адресної доставки з вимогою санітарної обробки приміщень не рідше, ніж двічі на день. Об'єктів торгівлі продуктами швидкого харчування в одноразовому пакуванні, в тому числі, але не виключно вагомому розливу, напоями на розлив, кава, квас, газовані охолоджувані та інші напої із забороною вживання їжі, напоїв на місці з вимог санітарної обробки приміщень і не рідше, ніж двічі на день, а також реалізація кави та інших гарячих напоїв, що готуються виключно персоналом на кавових апаратах, стаціонарних об'єктах торгівлі продовольчими товарами. З моєї сторони, як представника фастфудів, ці пропозиції практично повністю влаштовують, якщо ми їх доведемо до життя. Тобто наші вимоги почули, і міська рада те, що могла зробити для нас, в принципі, зробила. Я вважаю, це дуже плідно і позитивно. Приватний стоматолог представляє інтереси більш ніж 200 приватних стоматологів Тернополя. Ми отримали від міської ради до обговорення пропозицію, в яку включається те, що
за рахунок міської ради, тестуються на, робляться ПЛР-тести лікарів, які в клініках приватних, які будуть мати бажання ургентувати. Натомість приватні стоматології, які будуть ургентувати, будуть виконувати певні маніпуляції безкоштовно за поданням міської ради. Всі пропозиції будуть обговорені і дійдемо, я сподіваюся, що ми дійдемо до якогось спільного знаменника. Міський голова Тернополя Сергій Надал сказав, що наступного тижня ініціюватиме перед керівництвом держави початок роботи окремих підприємств та організацій до завершення карантину, якого очікують 11 травня. Ми говоримо про можливість того, що це може стосуватися продажу промислових товарів за умови дотримання тих самих вимог, які є в продуктових магазинах. Крім того, ми можемо говорити про те, що це може бути діяльність фінансових установ. Нагадаю про зустріч з міським головою. Підприємці домовилися 28 квітня. Тоді вони влаштували автопробіг на захист малого та середнього бізнесу під час карантину. Головна їхня вимога, щоб їм дозволили відновити діяльність з 1 травня та бути рівними в умовах з тими підприємцями, яким дозволено працювати під час карантину. З цими вимогами вони звернулися до міського голови Тернополя, голови облдержадміністрації, президента та прем'єр-міністра. Про це повідомила організаторка автопробігу, голова Тернопільської громадської організації підприємців Галичини Ольга Шахін. За її словами, організували автопробіг члени громадської організації підприємців Галичини, яка входить до всеукраїнського об'єднання малого і середнього бізнесу «Фортеця». Участь в автопробігу взяли близько 100 осіб. Містом колоною їхали понад 80 автомобілів. Про це повідомив речник Нацполіції області Сергій Крета. У Теребовлянській громаді сьогодні відкрили магазини промислових товарів, перукарні та ательє з ремонту одягу та взуття. Про це повідомив міський голова Теребовлі Сергій Поперечний. З його словами, таке рішення прийняли на засіданні комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій виконавчого комітету Теребовлянської міськради. Сергій Поперечний каже, власники торгових точок та їхні працівники мають дотримуватися заходів безпеки та санітарних норм, а для контролю створять спеціальну комісію з представників поліції, міськради, муніципальної служби та Держпродспоживслужби. Питання відкриття ринку наразі члени комісії відклали. Якщо після відкриття магазинів не буде різкого зростання показників захворюваності на COVID-19, його повторно розглянуть наступного тижня, каже Сергій Поперечний. 5,5 кілометрів дороги ремонтують в Ланівцях Тернопільської області. Про це розповів виконувач обов'язків начальника служби автомобільних доріг області Ігор Раїнчук. За його словами, компанія-підрядник демонтовує бордюри та готує дорогу до асфальтування. Рух транспорту відбувається в реверсному режимі, тобто автомобілі проїжджають почергово. Ігор Раїнчук розповів, скільки вартує ремонт і що саме зроблять на цьому відрізку дороги. Проводиться демонтаж бордюра. І з понеділка підрядна організація далі продовжує фрезерування і почнеться реорганізація дорожнього покриття. На тій дорозі Р-43 далі будуть виконані повністю комплекс робіт. Це заміна дорожнього покриття, встановлення нових дорожніх знаків, нанесення горизонтальної розмітки, встановлення тротуарів. Оце повністю комплект освітлення. Заключений договір з підрядною організацією на 184 мільйони. Ті роботи ми плануємо завершити і підрядна організація згідно календарного плану до кінця червня. Згідно тих постанов, яка була перша, друга і зараз готується третя, то ми десь так будемо вже мати 82 кілометри. І далі роботи будуть продовжуватися, бо ще десь має буде вийти четверта постанова, то ми теж ще не знаємо, який обсяг робіт, які кілометри, але я думаю, на кінець року кілометри введення експлуатації збільшиться. Зараз говоримо за 82 кілометри. Цей відрізок дороги не ремонтували 20 років, каже Ігор Раїнчук. За його словами, дорога Р-43 – це автомобільний шлях регіонального значення. Він проходить територією Тернопільської області через міста Тернопіль, Збараж і Ланівці. Загальна довжина від Тернополя до Ланівців більше 56 кілометрів. Це другий відрізок дороги на Тернопільщині, який ремонтують під час проєкту «Велике будівництво». Перший – це 8 кілометрів дороги міжнародного значення Доманове-Коваль-Чернівці-Тереблече, яку ремонтують біля Вишнівця, Старого Вишнівця та
Горенки з Баразького району. Там ремонт розпочали 21 квітня. Вартість ремонту цього відрізка дороги – 200 мільйонів гривень, повідомила речниця Служби автомобільних доріг області Юлія Лебедюк. Велике будівництво – це спільний проєкт президента та уряду, який стартував 1 березня. Під час нього будують та роблять капітальні ремонти шкіл, дитячих садків, приймальних відділень лікарень, стадіонів та доріг по всій країні. Це роблять за державні кошти, кошти Державного фонду регіонального розвитку, а також за кошти з місцевих бюджетів. Це вся інформація на сьогодні. Я прощаюся з вами і бажаю вам вдалого завершення вечора. Залишайтеся вдома.